Містер Диктатор 2023. Шойгу оцінює боєголовку Кім Чен Ына. Газманов відкриває другий фронт. Це Беректар Ньюс. Радімо, що між Україною та Московією налагодили авіасполучення. Щоправда, без пасажирів та пілотів. Полетіли бомбити, Байрактарчик. Полетіли. Байрактар Ньюс. Стисло про те, як минув тиждень в країні, в який час давно зупинився. Для картинки масового виробництва дронів на Росії використовували ефект дзеркал. Ось вона, велич Росії. Ілюзія та оптичний обман. Весь світ допомагає Україні хто як може. Ось в Чорногорії, наприклад, місцеві відгамселили стільцем російське бидло, тобто російського туриста, українця. Що я вам хочу сказати? Займайтесь боксом, карате та джиу-джитсу. Росіян на курортах треба товти красиво. В Криму з'явилося цікаве повідомлення. Обміняємо туристичний бізнес на квартиру в Краснодарі. А що таке? Бізнес прогорів чи пролетів, як Шторм Шедоу на Дайодагу? На кого вони розраховували, коли писали в оголошенні слово «срочно»? На руських? Вони ж звідти тікають. Щоб когось знайти на цю пропозицію, треба писати не «срочно», а «терміново». Патріарх всія болота назвав Путіна Владимир Васильович. Глибоко уважаємий Владимир Васильович. Це перший раз, коли двійника Путіна викрили на такому високому рівні. В своє виправдання Гундяя вибачився і сказав, що його біс поплутав. І дійсно, коли біс на тебе дивиться, не помилитися дуже важко. А як вам таке, НАТО? Загін не дуже швидкого реагування, морські свинособаки тренуються перед наступним бойовим завданням. Побачивши їх, термінатор FT-1000 відмовився відправлятися на землю. Автоботи, не думаючи, перейшли на їх сторону. Марвел безоплатно передало франшизу месників цим супергероям. Крокодил. Людожер. Та заколоток. Ні, це не сюжет нового фільму Тарантіно. Ні, це не позивні росіянських солдатів. Це прізвиська нових африканських партнерів головного карлика світової геополітики. Путін проводить зустрічі з колегами по диктаторському нещастю. На Росії пройшов саміт під назвою «Африка плюс Путін дорівнює диктатура». Від «взять Київ за три дня» до… А може хтось із Руанди захоче зі мною привітатися? Вперше африканці тиснули руку із фразою «Кіонгозі амбає анаінгія квеніє сандуку». Саме так на суахілі звучить «вождь, який какає у валізу». На рівні голів держав були представлені всього 17 з 54 заявлених країн. Бо до Путіна приїхали не партнери, а лише його кумири, які при владі набагато довше, ніж сам Путін. Це що за диктатор Рейнджерс? Йовері Мусевені, президент Уганди. При владі 38 років обіцяв з'їсти одного з політичних опонентів. Ісаїас Афеворкі, президент Еритреї. При владі 30 років взагалі відмінив в країні вибори президента. На Росії цей процес прикривався красивим словом «поправки». Ібрагім Траоре – тимчасовий президент Буркіна-Фасо. Що цікаво, стати президентом йому допомогли ПВК «Вагнер». Можливо, він приїхав в Рашку, бо чекає, що ПВК «Вагнер» допоможе йому і в Рашці стати президентом. Нічого хорошого я в цьому не бачу. Диктатори приїхали за програмою списувати борги and travel. Общая сума списанной нами задолженности составляет 23 мільярда доларів. Ви розумієте, який авторитет у Путіна? Що африканські президенти манали повертати йому борги? Путін – унікальна людина, що ніхто в позі раку так не показував свою велич. Окрім того, Пуйло пообіцяв диктаторам безкоштовне зерно. Ось вона, щедра російська душа. Росія буде годувати Африку в той час, коли самі росіяни гризуть кору і п'ють
скалюжі. Після такої небувалої щедрості Путін легко міг би балотуватися в деяких африканських країнах. На десерт Плешивий подарував президентові Зімбабве вертоліт. Вдови Ваняк з пельменями. Без образ. Саміт пройшов добре. Ми помірялися диктаторськими амбіціями. Ми фактично один народ. Єдина відмінність між нами – в них просто дірка в землі. А у нас навколо дірки в землі – дерев'яний туалет. Господи, що ж воно таке несе? Тільки б не заржати, тільки б не заржати. Росія тепер буде вставати з колін ще швидше, тому що її міцно ззаду тримають наші африканські партнери. І щоб остаточно підтвердити наші наміри щодо африканських партнерів, росіяни більше не хворітимуть на коронавірус, а хворітимуть тільки на Еболу. Африканці, запам'ятайте, коли Росія щось дає безкоштовно, то це загрожує територіальній цілісності країни, якій вона це пропонує. Ей, пізно попереджати. Ібрагім, вам щось говорити? Прекрасне ім'я. Аллах Акбар. А от для чого був цей саміт? Так? Анонсувати нову ціль СВО. Як з'ясувалося, росіяни віддають життя за свободу Африки. Ви разве не бачите, що наші ребята віддають своє життя? Не просто виступають, не просто говорять, а життями своїми відстоюють право не тільки африканського континенту, а всіх людей на нашій планеті бути свободними. Чули, буряти та інші росіяни? У вас плюс одна мотивація вмирати в Україні. Крім «треба» та «гойда», тепер ще й за незалежність Африки. За родину! За Африку! Ви готові отримати родину і фронт у цей непростий час? Після нашої перемоги у якості репарації Юрій Великий попросив віддати йому всі перуки Пригожин. Звичайно, для своїх нових пародій. Зараз, до речі, одна з них. Добрий день! В ефірі програма «Спорт і судьба». Мене звуть Борис Нікчемніков. Героїня нашої сьогоднішньої передачі. Обична барнаульська спортсменка, яка в один міг стала знаменитою на весь мир благодаря одному надменному руконепожатию, случившемуся на чемпіонаті міра по фехтуванню. У нас в гостях именитая фехтоватница Анна Смирнова. Здравствуйте, Анечка. Добрый день, Борис. Скажите, это вы сейчас плачете или до сих пор вытираетесь после того, как вам откровенно плюнули в лицо? Нет, это я до сих пор плачу. Как можно быть такими бесчеловечными? Я ведь просто предложила пожать руки. А меня просто вытерли ноги. Понятно. Расскажите, что произошло в тот роковой день? Ну, если вкратце, то у меня был бой с украинской фехтовальщицей Ольгой Харлан. Та-та, насколько я знаю, вы отрицательно победили в этом бою, так ведь? Ну, можно и так сказать. Поединок закончился со счетом 15-7. То есть, получается, она вам натыкала в два раза больше. А почему так произошло? Скажите честно, вы ей поддавались? Ну, конечно, немножко поддавалась. Но проблема заключалась в другом. Я ведь фехтовала с саблей отечественного производства, которую специально для меня недавно расконсервировали. А у нее была сабля натовского образца. А она, как вы понимаете, более высокоточная. Ну и плюс там наконечник из обедненного урана. Расскажите, почему ее все-таки дисквалифицировали? По правилам федерации, после боя соперники должны обменяться рукопожатием. Я подошла, предложила ей пожать мне руку, а по ее взгляду поняла, что она готова мне пожать только горло. Какая агрессия. Анечка, не расстраивайтесь. В любом случае, мы все вами гордимся. Вся страна, затаив дыхание, наблюдала, как вы на этом чемпионате талантливо и блестяще целых 50 минут
сидели на стуле. Кстати, зачем вы на нем сидели? Ну, таким образом я пыталась отстаивать свою позицию. А почему же вы не делали это стоя? Просто это выглядело так, как будто вы не отстаиваете, а отсиживаете свою отстойную позицию. Называйте это как хотите. Главное, что потом судьи все-таки рассмотрели мою с апелляцию. Может, апелляцию? Да нет, я там такие сопли распустила, поэтому правильнее все-таки с апелляцию. И украинку после этого отстранили от участия в турнире. То, что вы сделали, это так по-русски. Вы знаете, как гласит наша спортивная мудрость, главное не победа, главное насрать кому-то в тарелку. И у вас это чудесно получилось. И последний вопрос. А что это за такая интересная у вас шапка на голове? Это мой талисман. Мне ее брат дал на лето поносить, пока жара на улице. Сказал, носи ты, у меня в ней ноги потеют. Я знаю, ваш брат, он военный. Да, и скоро собирается на СВО. Поэтому до зимы буду носить ее я. А уже зимой ее будет носить брат? Ну, не знаю. Будет брат, будет носить. Че наперед загадывать? Минулого тижня генерал Другої армії світу зустрічався з генералами. Слухай, а Північна Корея, яка армія світу? А вони поїли чи ні? Яка різниця? Ого, ти що, це різні армії. Коротше кажучи, Шойгу відвідав КНДР під гаслом «Кім Чен Ін». Де боєприпаси? Ну, а що не до генерал, не до армії може попросити? З розхідниками у вигляді снарядів, ракет і людей, яких не шкода, ЗСУ вже навчилися воювати. Ні Шойгу назад. Але не дай Боже, вони домовляться про постачання цих стрілок на штанах. Або новітню розробку – бронежилет із медалі. Друга армія світу має страшних союзників. А якщо в Північній Кореї голоду не буде? Спасибо, Кім! Спасибо, Кім! Також Шойгу прийняв участь у параді на честь 70-річчя перемоги, як вважають у КНДР, у Корейській війні. Тобто, по факту, Шойгу бажає перейняти досвід, як програти війну і при цьому ще багато років тримати свій народ в дурнях. Все пройшло в найкращих традиціях КНДР. Спочатку показали зброю, потім банкет і, звісно, в кінці святковий розстріл опозиціонерів. Досі не зрозуміло, Шойгу перенесли у СРСР 50-річної давнини чи у Росію найближчого майбутнього. А його виступ перед корейцями можна порівняти із виступом BTS. Що ж таке міг сказати Шойгу, щоб викликати таку реакцію у корейців? У нас не розстрілюють людей за те, що вони не поплескали. Ми майже довели народ до стану вашого народу. Телефон. Мобільний. Якщо коротко, то поїздка пройшла приблизно так. Я Шойгу. Дайте зброю. Обід. Нам нічим воювати, там Пригожин. Ну, приблизно ось так, коротко, все і було. Як долетіли? Дякую, добре. Виходить, даремно ми пілота розстріляли. А це мій дублер, в сенсі постачальник органів. Його печінку мені вже пересадили, готуємо серце. Вибачай, злодій Владимирович не прилетів, тому що його бункер не вміє літати. Ось така одна зброя, але ми її вам не дамо. Інакше, на що ми будемо дивитися вечорами? І найголовніше, половина ось того, що ти тут все побачив, це з картону. Та годі. А виглядає як справжня. Я аплодую. А хочеш, залишайся в мене генералом. Ти он як гарно в лінійку поміщаєшся з іншими.
Поки Симоньян огляє свій пивний мамон на пляжі Адлера, замінити її на фронті псевдопогроз вирішив співак ротом Олешка Газман, який вже планує сальтовий бліцкрік на країни Прибалтики. Я думаю, що виходу не буде, як ілі опять вся Прибалтика буде з Росії, ілі 100% ми от этот коридор, который вони перекрили, доступ к нашему региону. Как можно их не наказать? Ну, надо. Надо поставить точки над «и» тогда уже. Раз вот так, то по-другому должно быть. Ну що, Олешка, докрутився сальт. Настільки, що лайно із дупи перетекло в мізки. Нагадаю, що при прямому зіткненні між Росією і НАТО Газманов встигне проспівати лише «Офіцер!» Та що там казати, коли з двох боків РФ почнуть бомбардувати країни НАТО, Олег Ісаулович там кине і коня, і підлеглих, і свій пропагандистський гонорар. Ми своїх не бросаємо, все, прощайте. І ще одна гарна новина. Ольга Харлан стала учасницею Олімпійських ігор 2024 року. Українська спортсменка своїм вчинком показала, що росіян слід тримати на відстані витягнутої шаблі. Що гідність вища за особисті амбіції. І що ворогам руки не тиснуть, а б'ють по ним, аби чужого не брали. Саме це щоденно, щохвилини роблять наші бійці. Будемо гідними їх вчинків. Слава Україні! Героям слава! Все буде добре на нашій благословенній землі. Наче привиди у небо наші славні козаки, піднімають, коли треба, вертольоти, літаки. Взявши бомби і ракети, женуть орків до межі. Авіація – це стан душі. Коли льотчик за штурвалом бойового літака, окупантом він навалив, робота в нас така. Без обідньої перерви смажем зорків біляші. Авіація – це стан душі. Їдуть цинкові консерви до московської глуші. Авіація – це стан душі.